це дуже тяжело остатися. І приїжджаєш часто туди. Ну, зі сльозами, як ви бачите, я не можу без сліз виразитися. Ну, а живемо, уїхали 20 мая, випили ще з цього. І 2 роки ми десь проживаємо. Були в Дніпрі, в Кременчузі, в Польщу їздили. Питаємося пережити це время тяжеле. Ну, тяжеловато живеться. Ми орендуємо жилье, оплачуємо, отримуємо ВПО і вот оплачуємо жилье. Вот, інваліди, і я, і мама моя вдвоєм. Із Бахмута виїхали в Краматорськ. Ну, який ближайший здесь город. Да, обстановка уже сложная была, поэтому пришлось уже выезжать. Я сама с места Краматорска, но у нас в СБУ там первый этот самый повреждили дома, и сейчас мы на Ясногорке снимаем дом. И вот это ж воскресенье, вот это во вторник помощь выдают. Вот это сегодня обувь ще дали, дай Бог им здоровья. І тим людям, які привозять нам допомогу. На саду як бомбили, і у нас повибували усі вікна у нас у 9-поверховому будинку. Ну, поїхали спочатку у село до тещі, а тут моя дочка живе. Оце я зараз у дочки тут. Мене Галя звати, Галина Володимирівна. Я приїхала з Кривої Луки, Краснолиманського району. А виїхали за те, що в нас там і зараз воєнне положення. Желательно, аби швидше війна кончилася, щоб додому хочеться, але не виходить. Ми приїхали десь рік назад, нас солдати вивезли до евакуації на автобус, і автобусом привезли в село, ну, Дніпропетровськ, а потім з Дніпропетровська через рік ми переїхали в Краматорськ. Допомога є, але жильом важко, дорого. Дякую конвою ОХОП за надану допомогу. Получили обувь. Спасибо большое фонду. Это сейчас самое необходимое, так как работа отсутствует, возможности купить нет. Спасибо.